Порушення у справі Шеремета. У справі про вбивство Шеремета 5 підозрюваних. Хто та як міг бити Шеремета? Такі заголовки та такі теми зараз обговорюють у кожному ЗМІ. Питаємо в простих українців, чи знають вони, хто такий Павло Шеремет та чому про його вбивство так багато розмов. Порошенко казав, що це справа його честі, розкрити цей злочин і так далі. Але щось з честю все нормально, злочин не розкритий. І я не бачу особливих перспектив зараз. Щось дуже довго вони розслідували і можуть це повісити на будь-за кого. Мы не знаем просто новостей. Дело в том, что... Про справу Шеремета теж не чули? Як сприйняли новину про те, що затримані підозрювані? Дуже добре. Дуже добре. Невже в Україні щось відбувається гарне? Мені тільки неприємно було, що Зеленський з'явився на цей брифінг. Все. Це піар якийсь з його боку.